шановним радіївчан! Щирі вітання гостям нашого селища! Всіх друзів зустрічає радо гостинний врадівський край. Отож, за звичаєм народним, прийміть цей пишний коровай. Району зібрала нас у цій залі. Сьогодні у двох колективів районного будинку культури урочиста і відповідальна пора. Адже вони традиційно підтверджуватимуть свої почесні творчі звання. Звання зразкового будуть доводити учасниці хореографічного колективу «Фантазія», керівник Людмила Жила. Hey!
smoke. Yeah, we're gonna see some popping and smoke. Thank you.
Совершенство, а то ведь тебя жест, выше всяких похвал. Ах, какое блаженство!